gonna blow your face new. No doubt. Doubt. Перетворюється на рака, це їх обслідує там всі. Вони думають, що це якась лабораторія, це Нікі. Цей рак. Оце, що зараз так? Оце, що зараз висить. Оце рак. Ой, оце Нікі. Оце рак. Там чекайте, там ще кидає. Та там, напевно, їх не застав. Можливо. Зараз там якась іде. Ні, там просто. Так, заставка, напевно. Йо-моє, це гарна пісня. Образи дуже гарні. Температура росте, ось так, і потім термометри. І такого falling up with ENHYPEN. Пісня хороша. Цікаво, чому у Нікі Кришня. Ваше часу ти перезвонила. Можливо, щось там по лору, я не знаю. Можливо, треба буде теорії почитати, тому що я щось не знаю. Вони були вампірами, тепер він рак. Чомусь на половину. Це щось цікаво. Можливо, ну... Не знаю. Вони не перевертні, я не знаю, чому так. Це цікаво. Ну це цікаво, цікаво, тому... Давайте.
Дивіться Лорен Хайпен, дивіться минулі кліп Енхайпен, щоб знати, що там відбувається. І підтримуйте нас, підтримуйте їх. До зустрічі! Па-па!